І нарешті ось вона, та мить, на яку усі чекали з нетерпінням. Перший на Закарпатті аквапарк офіційно запрацював. Першими стартують ті, хто безпосередньо брав участь як у створенні проєкту аквапарку, так і в його будівництві. За словами автора проєкту, аквапарк став чудовим доповненням оздоровчо-рекреаційного комплексу Косино. До того ж, вхід у аквапарк буде входити у вартість відвідування самого комплексу. Тому ми вирішили зробити його для наших дітей, для дітей всієї України. Для мене це соціальний проєкт. І я би хотів, щоб до нас приїжджали гості з усіх куточків нашої незалежної держави, відпочивали. Пізнавали наше чудесне Закарпаття. Таких аналогів немає ніде в світі, тому що це наш індивідуальний проект. Ми над ним працювали. Працювали наші колеги з Турції, наша проектна група. Хто хоче адреналіну на горку, хто хоче спокою, тоді кубами термальне море. До кожної з гірок відразу вишикувались черги. Вподобання усіх різні. Комусь до вподоби покрутитись спіральними гірками, а для любителів справжнього екстриму до душі прийшла гірка камікадзе та метелик Монарх. Аквапарків у нас не було в Закарпатті, це були гірки біля басейнів. Зараз маємо повноцінний, і ця фішка показує, що в ближній зоні Сабо-Сатмар такої і немає. Найближче буде десь 200 кілометрів від кордону в одну сторону і 500 кілометрів від кордону в другу сторону. Тому це не просто додаткова атракція, а це іще один якор для депресивних районів, звідки люди виїжджають, плюс робочі місця. Це цілий спектр. Заходів від таких водних атракціонів, як малеча, так і дорослі. Гості комплексу кажуть, отримали море позитивних вражень вже після перших хвилин перебування в аквапарку. То я це вже два рази посетив, знаю, що супер-супер термальні води, і тепер аквапарк, хорошо термальні води, дуже приємні люди, що хочете більше. Всім советую прийти сюди, подивитися, попробувати. Горка супер. Цікаво було. Було, думаю, зумію чи не зумію. Класно вийшло. Думаю, нічого, що я така стара вже для цього. Хотіла себе спробувати. Здорово. Мені дуже класно. Це найкращий аквапарк у тому світі. Саме головне, що подобається моїм дітям. Все, що подобається дітям, подобається і мені. Дуже круто. Я задоволена, що тепер не тільки в Угорщині є такі розваги і на Закарпатті. Взагалі супер, тому що перше, це приємно, що це в Україні. Це найперша приємність. Ну і друге, що ця зірка в Закарпатті, Косино, стала трошки більше світитися. Всього на території аквапарку 12 водних гірок. Загальна їх довжина – 3 кілометри. Я думаю, що це найкращий аквапарк в Україні. Тут 4 гектара, 12 горок. Є екстремальні, є для дітей і буде віддільна дитяча зона. Заходи безпеки тут також на найвищому рівні, кажуть представники будівельної фірми. При зведенні аквапарку орієнтувалися на найкращі у світі приклади подібних комплексів. Ми самі їздили кілька разів завод, одно, второе, третє, посещали кілька аквапарків, поки ми вибрали, які з них ми хочемо для себе. І ми думаємо, що ми вибрали самі із всього міра. Побідати відвідувачі аквапарку можуть у спеціальних фудзонах. От на терасі «П'яте небо» можна гарно відпочити. Звідси відкривається чудова панорама на весь комплекс. На першому поверсі облаштовані просторі роздягальні. Після розваг на водних гірках на гостей комплексу чекала пінна дискотека. Відвідувачі ж кажуть, аквапарк без сумніву стане родзинкою не лише Закарпаття, а й усього західного регіону України.